25 людей постраждали внаслідок потужного вибуху у шведському місті Лінчепінг. Інцидент стався у житловому кварталі. У двох будинках повилітали шибки. Вибухова хвиля також зруйнувала балкони. На місце прибули два десятки машин швидкої допомоги і вибухотехніки. Однак досі невідомо, що спричинило такий потужний вибух. В поліції вже заявили, інцидент не пов'язаний з тероризмом.